Такими були перші хвилини після ракетного удару по Сумах 8 вересня. Запущений російськими військами боєприпас влучив по оселі літнього подружжя. 70-річний господар будинку та його 65-річна дружина опинилися під завалами. Нічого ми не бачили. Ми бачили тільки, що нас привалило і все. Потім друг з другом недалеко. А все це чули, ну, говорили, що той. Кричали, щоб чуть було на поміч. А тоді чули, почали вже там ходити. Люди щось різати. Тоді ми поняли, що горить, тому що вода трохи почала проливатися. Ну, більш нічого не чули. Ми були завалені. Окрім людей, з-під завалів рятували й тварин. За даними поліції Сумщини, поранено 3 місцевих мешканців. Дружину Василя Мільченка, за словами сумського міського голови, у важкому стані доправили до лікарні. Сам чоловік згодом повернувся на місце, де ще вчора стояв його будинок. А зараз вам є де жити? Є куди піти? Та знайдемо, є друзі. Поруч зі зруйнованою оселею лежать уламки ракети. По мирних мешканцях російські війська вдарили о 5:30 ранку. Я прокинулася від того, що у мене вибита рамка, осколки. І повідомлення. Вибухнуло, швидко всі проснулися, побіжали до підвалу. Більше нічого. Ну і повибивало шибки, ворота такі. Штукатурка посипалась. Окрім оселі Мільченків, пошкоджена багатоповерхівка у сусідньому мікрорайоні. Напівзруйновані ж щонайменше 6 приватних будинків. Потрібно, щоб всі зафіксували нас свої руйнування і пошкодження. В цьому буде допомагати робота нашої комісії. Вони зафіксують всі пошкодження, великі чи малі. І для цього потім вже є відповідна процедура, для того, щоб отримати відповідну компенсацію. Відновлюємо світло, відновлюємо газопостачання, тому що в 3 будинках немає. Один зруйнований, а в 2 поруч немає газопостачання. Працюють всі служби наші. За словами Олександра Лисенка, у найближчі кілька днів біля місця влучання працюватиме пересувний оперативний штаб. Там розкажуть, як отримати допомогу на відновлення житла. Діана Крахматова, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.